цьогорічний день народження туристичного інформаційного центру відсвяткувати вирішили творчо та естетично. Місцеві творці. Виставка з такою назвою об'єднала 18 робіт запорізьких художників. В рамках вернісажу «Просто неба» городянам були представлені мальовничі куточки міста, архітектурні пам'ятки, знакові місця. Улюблене Запоріжжя стало основною темою полотен майстрів. Ми запропонували нашим запорізьким художникам надати нам для виставки по одній, дві, хто скільки може, робіт. Але тематика – це Запоріжжя. Тобто, що ми можемо тут бачити? Ми можемо бачити знайомі вулиці, ми можемо бачити знайомі пейзажі, ми можемо бачити знайомих героїв, з якими у нас асоціюється Запоріжжя. Але головне, що ми тут бачимо – це любов до нашого міста. На виставці можна було полюбуватись чарівними роботами Еріки Равич, Євгенії Шагоян, Наталії Коробової та Оксани Хижняк. Також були представлені знімки відомих запорізьких фотохудожників Сергія та Ігора Лаврових. За кожним знімком фотографів – жива історія Запоріжжя. Роботи Ігоря та Сергія часто змушують подивитись на наше місто іншим поглядом. Фото делалось специально для издания, по-моему, юбилея Александровского района. Специально выделили вышку, чтобы я выбрал этот ракурс и время вечернее, чтобы какое-то настроение было лирическое и специфическое. Ну вот все совпало, и получился вот этот кадр, который потом много переиздавался как картины. Кожен з авторів мав змогу словесно представити свою творчість, а відвідувачі не лише уважно роздивитися роботи, а й поспілкуватися з митцями. Серед робіт запорізьких майстрів пензля були представлені роботи художниці Маріани Сембатян. Я презентувала свою роботу запорізьким краєвидом. Це Дніпро, вогні на Дніпрі. Надихнулася, коли я побачила цей вид. Мене одразу надихнуло ці яскраві фарби, цей перехід з теплого на холодне. І я завжди надихаюся природою, обожнюю воду. Тому ось ця робота, яка тут презентована, я надихалась нашою офісою. Можливість показати свої роботи отримали всі охочі. Про виставку і про те, з якими почуттями вийшла до глядача, розповіла одна з учасниць – художниця Олеся Полєва. Трьохліття туристичного центру. На триріччя туристичного центру мене запросили на виставку. І, звичайно ж, це повинні були бути картини про Запоріжжя. Мої картини представлені тут дві. «Дубовий гай» – це на пленері писала колись. І ще картина, для якої я добирала сюжет з фотографій. Тому що це Запоріжжя 60-70-х років. Ворота Запоріжжя – це початок проспекту. Перші висотні будинки з першими ліфтами. Цікаві раритетні машини. І мені це цікаво. Тому у мене вийшла картина в такому пленер-скетчі, хоча й написано традиційно. Полотно, масло – все, як я люблю. Абсолютно різні стилі та напрямки. Колірні рішення і незвична фактура дозволили відвідувачам побачити знайомі та знакові місця рідного міста в новому ракурсі. Виставка «Місцеві творці» тривала до пізнього вечора, зібравши навколо себе чимало поціновувачів прекрасного.